Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра! Продолжаем рассматривать погоду на весну 2024 года. Мы уже знаем погоду на март месяц и знаем, что это будет холодный еще месяц. Он, в принципе, будет напоминать когда-то февраль месяц. Но давайте рассмотрим сегодня второй месяц весны 2024 года, апрель. И в начале по западной астрологии смотрите, какая красивая картина. Солнце у нас будет с 1 по 20 в знаке стихии огня, в Овне, а затем перейдет в телец. Овен ⁇ это знак стихии огня. Значит, тепло все-таки у нас уже... Приходит время тепла. Далее, Венера, тоже планета, которая влияет очень на погоду на Земле. В начале до 5 апреля она будет в знаке Рыбы, а затем перейдет тоже в знак Овен и будет находиться практически почти до завершения месяца, до 29 апреля в знаке Овен. Смотрите, у нас уже и светило в знаке стихии огня и Венера в знаке стихии огня. Давайте рассмотрим еще одну планету, которая нам всегда дает тоже показатели, важные показатели погоды. Это Марс. А Марс будет весь месяц в знаке рыбы, стихия воды. Хочу до конца сразу рассмотреть, чтобы уже сделать выводы. Мы уже для себя сделали выводы, что мы будем делать в апреле. Хочу с вами поделиться. Итак, Юпитер будут в знаке Земли Телец, Сатурн и Нептун в знаке Рыбы, Уран в Тельце, Плутон в Водолее, Черная Луна и Белая Луна в знаках стихии Земли. Да, еще с марта выходит у нас холодный грунт, холодная земля. Но Солнце и Венера уже начинают отправлять теплую энергию для согревания почвы, поэтому для нас очень важно вот этот период, чтобы здесь было тепло. И смотрите, сколько у нас стихии земли много и много стихии воды. И естественно, смотрите, Марс в рыбах, это же хорошо у нас в рыбах будет Сатурн и Нептун. Это тоже прекрасно, потому что будет влажный апрель. И водолей у нас Плутон только водолеи. Заметьте, одна всего-навсего планета в знаке стихии воздуха. То есть ветра много не будет. Это только редкость будет, какие-то переходы будут. Тогда у нас водолей немножечко поработает знак стихии воздуха а вот постепенно очень медленно но будет начинать прогреваться земля давайте еще один гороскоп рассмотрим ведической астрологии потому что у нас вот на юге мы находимся в знаке стихии огня проигрался в феврале как раз ведический гороскоп давайте рассмотрим мы еще и погоду на апрель 2024 года по ведической астрологии Ситуация очень тоже интересная. Солнце будет в рыбах до 13 апреля, затем перейдет в Овен, в знак стихии огня. Венера будет в рыбах до 24 апреля и тоже перейдет в знак стихии огня. Марс в Водолее будет до 23 апреля, затем перейдет в знак Рыбы. Юпитер в Овне, это тихонечко, так вот спокойно. Здесь особо тепла много не бывает, но в данном случае у нас, посмотрите, с 13 начинает Солнце править в знаке Овен, а с 24 и Венера. И тут уже тоже накопление тепла идет. Сатурн будет в Водолее. Я очень много находила информации о том, что именно Сатурн по ведической астрологии определяет погоду. Но он практически с Марсом, ну не один, но почти один будет находиться в знаке Стихии воздуха. Раху будет находиться в Рыбах, в Стихии воды, и Кету в Стихии земли Дева. Здесь тоже видим есть водичка, это осадки у нас первая половина. И здесь тепло, но тепло второе, больше, это вторая половина апреля. Таким образом, можем подытожить. Вот мы уже смотрим сейчас эти гороскопы и уже знаем, что мы будем высаживать картофель. А мы живем на юге Украины, и мы будем высаживать картофель в апреле. 2024 года. Ну, у нас будет отдельный гороскоп уже скоро, поэтому это уже буквально дело нескольких дней. потому что у нас завтра специальный выпуск, затем у нас еще на май месяц обязательно сделаем прогноз погоды, потому что мне он не очень нравится, и вы увидите, почему не надо спешить с рассадой. Мы с вами вот это все моменты рассмотрим, и тогда уже будем определять, в любом случае, 13-14 марта это хорошее время для посева. Поэтому вот смотрите, апрель у нас постепенное прогревание Земли. Ну что ж, сейчас мы с вами рассмотрели важный момент, месяц апрель, который должен нам принести долгожданное тепло. Все устали, да, и тем более раньше март будет теплый, но лучше пусть будет март холодный. Зато апрель постепенно уже будет начинаться весна. Так и написала наша подписчица, и мы поддерживаем это мнение. Уж лучше холод, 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 а затем уже постепенный переход к теплым периодам, к тому, чтобы прогревала земля и начиналась вегетация. Видео подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Всего вам самого доброго, благодатной погоды. До новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, Дача, Сад, Город, квіти. Миру вам та добра. Розглянемо сьогодні дуже-дуже важливу тему. Ви просили, і ми підготувалися. Отож, погода на квітень 2024 року дуже важливий місяць, так як у нас березень буде. Дійсно, прохолодний, і хай він буде прохолодний, а вже квітень це справжня весна, яка повинна розпочинатися і дарувати нам тепло, прогрівати ґрунт. І починається в цей період вегітації. Ми ще будемо розглядати і місяць травень, обов'язково в найближчі дні. Завтра у нас спеціальний випуск. А потім ми розглянемо з вами травень для того, щоб ми вже точно знали, що коли будемо робити. Але давайте ми вам розкажемо, коли ми будемо садити, саджати картоплю. А зараз перед цим пояснимо, чому ми вирішили висаджувати картоплю в квітні. Отож, давайте розглянемо західну астрологію, як завжди, в першу чергу. Сонце буде знаходитися в овні з 1 по 20 квітня. А потім перейде в знак Телець. Венера. До 5 квітня в знаці Риби, а потім перейде знову ж таки в знак Овен. І до 29 квітня буде. Як бачите, у нас. Три основні планети, які відповідають за погоду. Це Сонце, Венера, Марс, і у нас вже і сонечко, наше світило, і Венера майже весь місяць знаходяться в знаці стихії вогню. А це значить, вже приходить тепло, довгождане тепло, яке ми так чекаємо. Йдемо далі, Марс, це ще одна дуже важлива планета, яка відповідає за погоду. А Марс в квітні буде знаходитися в знаці Риби. А це значить, що у нас будуть досить достатньо опадів. І дивіться, як далі, до речі, дуже гарно розклад йде далі. Юпітер буде в тільці, знак стихії землі, прохолода, Сатурн та Нептун знову ж таки в знаці Риби, знов у нас опади. Уран в знаці тільця, а це період, коли ще холодна земля. Єдина планета, яка буде в знаці стихії повітря. Водолії це плутон. Так що, як бачите, в нас завжди вітер був дуже багато вітру в квітні, а в 2024 році тут трохи тільки вітру. І це більше буде при змінах температур. Заходять циклони, антициклони. Отут трошечки буде вітер. А так дуже спокійний місяць. Тим більше чорний місяць та білий місяць будуть знаходитися в знаках. Стихії Землі в Діві та в Тільці. Що ж ми маємо? А ми маємо по західній астрології дві планети, які відповідають за погоду. У нас Знаходиться в знаці стихії вогню. І це дуже радує. Давайте ще розглянемо і по ведичній астрології, обов'язково ще і цей період, щоб ми вже знали точно, чому ми звертаємося і до Ведичної, тому що ми живемо на півдні України, і саме наш район знаходиться в знаці стихії вогню. І у нас лютий програвся саме по видичній астрології, а ці місяці програлися по західній астрології. До речі, ми будемо робити зараз аналіз. По зимі, вже 23-й початок і 24 ви побачите цікаву дуже картину. Ну що ж, давайте ми розглянемо і іповедичній астрології квітень 24-го. Сонце буде з 1 по 13 квітня в знаці Риби, водичка. А далі. Перейде в знак стихії вогню. Ось воно тепло в Овен. Венера буде знаходитися в знаці Риби до 24 го І теж після 24 го вже в знаці Овен буде знаходитися. Марс, наш відповідальний аватар за погоду, буде по ведичній астрології знаходитися в знаці Водолій до 23-го, а потім перейде в знак Риби. Юпітер буде в знаці Овен, Сатурн в водолії, раху буде знаходитися в рибах, кету в Діві. Як бачите, у нас тут теж є досить опадів. Це дуже гарно, і у нас є вже тепло. 13-те це в нас якраз середина місяця. За неділю буває, що починається цей період навіть трошечки раніше, ніж 13-те, Після 10-го починається тепло. Ну і 24 те то теж тиждень. Ми завжди або віднімаємо, або додаємо. Немає різкого такого переходу. От 24-та і вже з 24-го буде все. Якраз буде працювати повністю стихія вогню. Нагадую, що ніколи нічого в природі не буває отак різко. Весь час природа турбується про те, що все проходило плавно, щоб була підготовка. Могли і рослини, і земля пристосуватися до нових умов. Так що дивіться, у нас квітень гарний результат. Ми маємо тепло, опади, тут трошечки вітер є. Марс в оделі, це буде вітерець до 23-го, такий не сильно сильний він, Сатурн буде допомагати. Але, знову ж таки, це буде при переході циклони, антициклони. Ось, Тому що дивіться, скільки в нас знаку стихії води, у нас риб, скільки багато, а це значить, що будуть приходити циклони. Тому ми можемо зробити уже такий висновок, що і по західній, і по ведичній астрології квіт буде досить таки вже весняний місяць. Хай березень дійсно холодний. А квітень повинен уже поступово розпочинатися теплом, і земля повинна прогріватися. Отож, ми на Зроблячи це на основі цього аналізу, прийняли рішення, що будемо висаджувати картоплю в квітні. І вже скоро будемо готувати гороскоп на квітень місяць, і якраз і ще у березні буде у нас гороскоп на березень по питанню яровизації картоплі. Але це через декілька днів ми все поступово робимо, щоб підготуватися і вам дати можливість підготуватися до цих важливих кроків. Весни 2024 року. Обов'язково треба травень подивитися, тому що мені не сильно він подобається. Так, я поверхнево ще раз передивилася те, що ми готували у минулому році, але у нас не було ще даних медичної астрології. Зараз ми просто це все підготуємо. І завтра спеціальний випуск, і післязавтра ми на травень ще розглянемо і будемо з вами знати, що робити і з розсадою. Але хочу вам сказати, що розсаду не треба буде спішити висаджувати в травні місяці, навіть на півдні. Але давайте це ми розглянемо вже післязавтра. А на сьогодні у нас все. Ми з вами розглянули важливі питання щодо погоди в квітні 2024 року, другого місяця весни 2024. Що ж, на все добре! Благодатної вам погоди! Будьте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі.